ми встановлюємо наш державний прапор у селі Богородичне, яке вже під українським контролем. Слава Україні! Це ексклюзивні кадри встановлення українського прапора в селищі Богородичне, що на Донеччині. Рік тому наші хлопці з боями звільняли село. За майже 3 місяці під російською окупацією населений пункт перетворився на руїни. 8-9 годин ранку. Заходили ми 3 групами. Я був в 1-й групі. Наша задача була зайняти 1 з вулиць. Передали по зв'язку, що вулиця під нашим контролем, і зайшла 2-га група. І так помаленьку просувалися. Десантники просувалися Богородичним під щільними обстрілами противника. Знищували засідки, знешкоджували ворожі розтяжки. Росіяни облаштували собі житло у місцевій школі. Навіть обладнали кімнату для тілесних утіх з еротичними журналами. Комнатка для, так сказати, для об'єднання в школі, в навчальному центрі. Володимир показує безлад та гори сміття, що залишили тут по собі загарбники. Понівечені приміщення та пробоїни у стінах від влучання снарядів. Саме такі зараз навчальні класи. Після них, але воно було все розкидане отак по коридору. Я так зрозумів, що то місцеве населення поприбирало вже з часом. Росіяни мінували дорогу, щоб не могла наша техніка пройти, просунутись. І щоб піхота не могла, тому що були такі розтяжки, стояли і протипіхотні міни були. Завдяки злагодженій роботі усіх підрозділів бригади та військовим хитрощам, які застосовували українські командири, росіяни накивали п'ятами. Були бої навіть, 10 танків тут штурмували наші позиції. Бувало таке, наші б туристи відбивали. Скажімо, не всю, зараз всю техніку палили, але 1-2 підбивали, і вони робили відкат назад, як вони кажуть. Тікаючи з села, росіяни перетворили храм Пресвятої Богородиці на сміттєзвалище. Залишки їжі, намародерені речі, серед яких жіноча білизна та норкові шуби. Щоб боєприпаси не заважали при втечі, їх просто залишили. На дзвіниці був встановлений кулемет ДШК і снайпер. Парі з ним працювали, а ми на той час знаходилися на початку села. В село ми ще не заходили. Російські загарбники тривалий час проживали в монастирі на території села. Уже після того, як українські воїни взяли Богородичне під свій контроль та провели зачистку, росіяни завдали авіаудару по церковних будівлях. Проте на момент вибуху у церковній будівлі вже не було ані людей, ані озброєння. Підрозділ Станіслава вів бої у лісі навколо Богородичного. Росіяни не гребували палити ліс фосфором. Вони намагалися тиснути нас за допомогою людьми. Просто людьми, живою силою, озброєння, яке вони приміняли. Все, взагалі. Починаючи від п'ятірки, стрілкотні, і заканчуючи 82-м, 152-м, взагалі всім фосфор. Були касетні боєприпаси, такі маленькі дротики. Теж дуже така підступна зброя, яка ранить дуже велику площу людей. Окупанти перетворили Богородичне на селище Примару. Багато будинків не підлягають відновленню, а ті, що якимось дивом хоч трохи ціліли, росіяни розграбували та використовували як смітники.